Мої вітання. Це програма про економіку і фінанси. Багаті та щасливі. щотижня». ми говоримо на, на актуальні економічні теми і дотичні до економіки. Як сьогодні, наприклад, ми ще й активно будемо зачіпати тему медицини і економіки водночас. Інвестиційний банкір, заступник директора компанії Dragon Capital Сергій Фурса, традиційно в студії радіо НВ. Вітаю вас. Всім привіт. Отже, говоримо ми сьогодні про таке. Кабінет міністрів минулого тижня. Всі ми знаємо, пам'ятаємо, ухвалив рішення про скасування адаптивного карантину, який у нас е, був чинним тривалий час, натомість запровадив Україні загальний карантин з локдауном вихідного дня. Ці обмеження попередньо триватимуть до 30 листопада. Як буде далі, ми ще не знаємо, не прогнозуємо. Отже, цими вихідними вперше починаючи з нуля годин суботи до нуля годин понеділка на всій території України заборонена була робота всіх закладів культури, басейнів. Спортзалів, фітнес-центрів, ТРЦ і так далі. Бари, ресторани мали змогу там з собою, на Виніс, Тугову, да, як це називається, або адресна доставка. Аналогічні в нас обмеження були під час весняного локдауну, який там протягом двох місяців він тривав. І вже маємо першу аналітику, якщо можна так сказати, у РНБО. Повідомили, що карантин вихідного дня дав змогу зменшити контакти між українцями і активність людей в великих містах минулої суботи знизилась на 18% в неділю, на 27%. І водночас Всесвітня організація охорони здоров'я повідомила, що найбільшу кількість нових випадків зараження коронавірусом фіксують саме в п'ятницю суботу-неділю. Однак ті, хто виявилися жертвами цих обмежень, кваліфікували як Убивство вихідного дня ось таке словосполучення з'явилося. Отже, що скажете Сергію, в цих заходах чого більше економіки чи все-таки медицини? Здається, в цих заходах більше за все намагання зробити хоч щось для того, щоб продемонструвати, що ми хоч щось робимо, тому що ну, ефективність цього заходу з точки зору там, зупинки епідемії дуже дуже сумнівна. Я, звісно, не епідеміолог, але Київська школа економіки підготувала модель, і ця модель вказує, що це не допомагає. І ми бачили там приклади деяких інших країн, які вводили цей карантин вихідного дня, а потім все рівно вводили сильний локдаун. Тому тут питання в тому, що, ви знаєте, така аналогія в мене виникає з цим карантином вихідного дня, що коли ви падаєте з хмарочоса, ви починаєте махати руками. Для того, щоб якомога. Сильніший супротив, і щоб не впасти так боляче. Якби ви не махали руками, ваша швидкість, звісно, сповільнюється при цьому. Ну, фізика сповільнюється, але це не допоможе вам не розбитися. Да І ви все рівно розбиваєтесь. Те саме тут. Я розумію, чому бізнес протестує. Тут ми варто розуміти, що бізнес, по-перше, буде протестувати завжди. Угу. І проти ефективних заходів, і проти неефективних, тому що бізнес егоїстичен, і це нормально. Для будь-якого бізнесу нормально бути егоїстами і казати: байдуже, нехай всі помруть, я маю заробляти гроші. Це абсолютно нормально з боку бізнесу. І тому, і навіть якщо вводило там сильний локдаун, да, бізнес би все рівно протестував. Локдаун е, е, вихідного дня бізнес протестує, бо і так, і так бізнес втрачає. Питання в тому, чи не втрачає бізнес просто так, да, чи може він зараз втратити, а, а нікому це не допоможе. І ось це ключове питання до цього карантину. Добре, коли ми говоримо про наслідки для економіки, загалом для бюджету українського, що це буде? От я не впевнений, що ми відчуємо загалом в економіці і загалом на бюджеті наслідки саме цього карантину вихідного дня. Все ж таки надходжень до бюджету від тих. Тої частини сфери послуг, яка зупиняється на ці два дні, вони не такі великі. Там дуже часто це працює чи в тіні, чи в сіру чи десь на тінь і так далі. Але для сам, для самого бізнесу, який працює, це буде боляче. Тому що ті самі ТРЦ, ну, до речі, вони і платять податки також. Да, але, там, не те, щоб вони критично важливі для бюджету, але вони платять податки. Для них е, вихідний день це 50% виручки. Е, бо Більшість людей ходить на шопінг в вихідні дні. Навіть якщо частково це розвантажиться, ну тобто, якщо ви планували шопінг, наприклад, на суботу, а розумієте, що там буде карантин, ви можете піти в четвер чи в п'ятницю, але все рівно це втрати будуть значні. Напевно, 30-40% виручки вони втрачають серед це. І це дуже боляче для будь-якого бізнесу. Так само, як і для ресторанного бізнесу, зрозуміло, що більше всього вони там заробляють, ну, зрозуміло, в п'ятниця-вечір, але там субота-неділя. Тому і для для загалом всіх сфер послуг, які зупиняються, це буде боляче, і це є вже боляче. Угу. Тут е, в Open Data Bot, це платформа для роботи з відкритими даними. Підрахували точніше, ні, посилаючись на дані постер, компанія з автоматизації ресторанів, е, повідомили, що карантин вихідного дня за ці два дні. За е, у карантин вихідного дня заклади громадського харчування втратили 27% Обігу. Я так розумію, йдеться про тижневий, не місячний? А Що не важко, знаю. Важко Теоретично, якщо в нас скільки в нас там вихідних? Три вихідних да, на місяці. Чотири пари, чотири, вихідних. ну, так. Чотири, чотири ну, да. ну, напевно, тижневий все ж таки вони мали на увазі. Тобто, То близько це 30%. відсотків. Це суттєво. Частина. Це для, для всіх суттєво да? Втрат, втрата доходу. Це не 50%, але навіть третина це боляче. Дай одразу ми побачили, що є ніби такий е, повторення весняного локдауну, коли мери декількох десятків міст активно дуже почали протестувати проти цього. І ми можемо розуміти їх, тому що ну після того, як в Україні відбулася реформа децентралізації. Ми розуміємо, що податки від того бізнесу вони на це давлять. Це йдеться про наповнення місцевих бюджетів, чи вони все ж таки борються за прихильність електорату? Більшість цих мерів, як так випадково стає, чи не виграли в першому турі. І в них другий тур цього тижня або наступного тижня. Ну Та... Марцінків виграв івано Е, Так, але більшість все ж таки а, і Львів більш... і Дніпропетровське. Вони у них всіх ще є вибори на носу. Тому я думаю, що це переважно все таки прихильність електорату. Але звісно, що податків буде менше для місцевих бюджетів. Але знову ж таки, я не думаю, що податки тут є визначним, тому що все ж таки не так багато податків йде в український бюджет саме зі сфери послуг. Ми будемо чесні. Да? Тут, от не... з бюджета в нас швах, але не через карантин. Да? І тут, до речі, досить цікава ситуація. Ми чому не вводимо локдаун загальний? Бо кажемо, що немає грошей. Бо економіка не витримає. Економіка не витримає. Так економіка витримає, не витримає бюджет український. Uh -huh. А чому не витримає бюджет? Тому що він не може там діра. А чому діра? Тому що ми не, вз... ми не можемо запозичати кошти. А чому не можемо запозичати? Тому що ми зруйнували реформи в рамках співпраці з МВФ. Тобто, отут -от люди можуть бачити прямий наслідок зараз. Люди активно вмирають в Україні, і українська влада нічого з цим не робить, тому що вони до цього зруйнували співпрацю з МВФ. Це дуже прямий зв'язок зараз, да і прямий наслідок. Якщо б в нас була співпраця з МВФ, ми б так не боялися вводити навіть жорсткі локдауни і могли б допомагати бізнесу при цьому. А так в нас немає цієї змоги, і саме тому всі ці імітації, як карантин вихідного дня. Так, не тривала пауза, і ми повернемося знову до ефіру. Вітаю, шановні слухачі! Це програма про економіку і фінанси на радіо НВ. І говоримо ми про виживання бізнесу в умовах карантинних обмежень, які нам е, уряд е, зовсім нещодавно е, озвучив. І ми завершили на тому, що відбулося протистояння мерів і, скажімо так, центральної влади. І ось я правильно дефініцію підібрала, це вже можна сказати протистояння, адже центральна влада дає одні розпорядження, і вони повинні виконуватися, як наголосив прем'єр. Водночас місцева закликає в себе на місцях бути самостійними і не підкорятися. І водночас, я, наприклад, була на вихідними в Івано-Франківську, і я бачила особисто оці наряди, чи то була Нацгвардія, чи поліція, неважливо. Однак вони ходили реально вечорами по вулиці і все це наглядала. Ежили за цим ну серйозно. Отже, якщо е бізнесмени івано-франківські виходять, відчиняються, слухають місцеву владу, то їм потім не уникнути покарання від центральної влади. Е ну, плюс-мінус так, але ж ми знаємо, що пам'ятаючи про всі ці штрафи з першого локдауну, що воно не в судах е влада не виграє. Бо там завжди знаходяться зачіпки довести, що це було неконституційно, права пару. Це до речі, проблема не тільки українська, бо карантин це не те, що в демократичному, спів... в демократичному суспільстві, начебто, у влади, не має бути таких повноважень, але ті умови, які виникають під час епідемії, змушують владу приймати рішення. Але якщо це рішення, якщо ми бачимо, що в нього немає суспільної легітимності, коли влада втратила там довіру, да то ці рішення вже не працюють, тому що місцева влада може підтримати це цілком нагадує не повністю, але така Івано-Франківська Народна Республіка. Так але нас працює, ну тобто ще якось є. Але це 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 прикро насправді бачити таке. Такого не має бути, і mm -hmm. це сталося в результаті, в тому числі того, що в тому самому в. На Київську там рейтинг влади нульовий, да, центральної зараз там президентсько то, да, місцевої, да, місцевої високий а угу. довіра відсутність довіри до центральної влади. От першим локдауном, непослідовністю, від там будівництвом доріг, от всі, всіма цими історіями, центральна влада в цій темі втратила довіру повністю. І це зараз заважає значно заважає, бо насправді коли. Щоб після першого локдауну була чудова стаття, до речі, в новому в журналі, головного німецького епідеміолога. І він казав ключову річ, що для влади ключове під час цих заходів це довіра. Бо якщо довіра є, то ефективні заходи, які влада. Якщо довіри немає, то заходи неефективні. А ми з довіри, ну, пам'ятаємо, як виходив фляшко і казав, що ну, ми просто намагалися налякати людей, щоб вони лякалися. Після цього довіри немає, і зараз вже, на жаль, Нічого не можна зробити, щоб відновити цю довіру. І це дуже заважає боротися з епідемією, ну і допомагати економіці. Угу. І з останніх новин вже ми знаємо, що Верховній Раді зареєстрували проект постанови, аби скасувати цей карантин вихідного дня. Ось вже тижд... перші вихідні пройшли, і ось вже такі розмови. І знаємо, що була зустріч онлайн-зустріч прем'єра із мерами міст. Вони там про щось продомовлялися, в тому числі про якусь адаптацію видозмінення цього карантину вихідного дня. Що на це повпливало? Це реально протест, цей е, бойкот, скажімо так, чи чому ну будь-якій центральній владі не подобається виглядати. Як такими, що нічого ніхто нічого не контролює, це така ганьба для будь-якої влади, і будь для будь-якої влади дуже погано, коли вона стає смішною. І я думаю, що вони зараз саме тому намагаються якось знайти спільну мову з цими мерами, щоб не виглядати смішно і не ганьбитися. Добре, а самого початку, коли тільки е, іш, зайшла мова про те, щоб карантин вхідного дня, і так далі, яка була йому альтернатива, чи була вона? Ну насправді е, питання ж. Альтернатива завжди, і ми до неї все рівно прийдемо. От люди мають розуміти, що з такою динамікою захворюваності це тотальний локдаун. Це знов закриття економіки. Причому я не знаю там, на два місяці, але там принаймні на три тижні. Так чи інакше ми до цього прийдемо, бо динаміка про це каже. Тобто від цього подітися кудись неможливо, але це потрібно. А перед тим як вводити, проанонсувати, навіщо це робиться, проанонсувати заходи, які будуть підтримувати бізнес, коли це робиться, ну і взяти десь на це кошти. Насправді, тому що коштів та нема. А на жаль, знову ж таки, відновити співпрацю з МВФ в короткий термін, просто фізично неможливо. І зараз ми в такій пачці, де нема доброго рішення. Взагалі нема доброго рішення. Для економіки, в тому числі, в першу, в першу чергу для економіки. Бо насправді просто зростання захворюваності вже відобразилося в статистиці економічній за той самий вересень. Значно зменшилась мобільність населення, люди обмежують себе. Навіть без допомоги влади люди вже себе лякалися і обмежували, і це впливає на сповільнення економічного зростання, яке в нас було досить жваве влітку. Тому для економіки це будь-яке рішення зараз буде поганим. Так, ми якраз прийшли до тієї теми, що треба допомога від держави. На цьому наголошують бізнесмени, що запровадження карантину обов'язково має відбуватися паралельно із запровадженням програм підтримки бізнесу. Які тут можуть бути варіанти? Ну, найкращий варіант був би, що дивіться, ви, ви не працюєте, а ми вам платимо. А е. як же так, звідки? Е, з, ну, звідки? Оце найбільше, знову ж таки, якщо б в нас був зараз не було такої дірки в бюджеті, і ми мали доступ до зовнішнього фінансування, ми взяли це гроші в борг. Угу. Принаймні, частково це б допомогло. Але оскільки ми в борг взяти не можемо, і, і єдиний варіант це надрукувати те, що так. Пих пропонував Мілованов, але потім де факто відмовився від своїх слів. Тобто, єдиний спосіб це надрукувати ці гроші, але це не допоможе нікому, бо потім буде ще вдвічі більш боляче. А ще тут запитання в мене особисто виникло: добре, допомогти. А як допомогти? Ми знаємо, що наші бізнесмени ну такі винахідники і кмітливі. Вони вони напридумували безліч схем, як мінімізувати е, податки, як платити менше. В них там ФОП на фопові і, і так далі. Різні схеми. До, тоді е, приходить держава в якийсь умовний ресторан і каже: у Вас там є 10 офіціантів, і хтось там ще якийсь персонал. А як реально порахувати, скільки той офіціант отримав, якщо він там пів зарплати отримав в тіні, а пів може офіційно? А це проблема. Це проблема, і через те, що якраз ми трошки пізніше будемо говорити про протести проти РРО і так далі? Бізнес сам в тому числі винен в такій ситуації, коли він працює в тіні. Ну тобто, можна держава може допомагати тільки тому бізнесу, який працює прозоро. Бо держава його бачить. І держава повністю бачить, скільки там йому треба допомогти. Але ж знову ж таки, це було б важливо, якщо б у державі були гроші на цю допомогу. А грошей зараз немає. Це найбільша проблема насправді. Бо, ну, принаймні, частково там ті самі ТРЦ, розважальні, там, торгівельні центри, вони працюють в, в прозоро. Да? Частина сфери послуг все рівно працює прозоро. Хоча б їм можна було б якось допомагати. Але, на жаль, грошей немає. Ну, я чула, зокрема, думки таких соціально відповідальних, мабуть, роботодавців-рестораторів, які кажуть, що ми звільняти там не будемо умовно, але зарплату е, мусимо зменшити. А є такі, які опитані європейською бізнес асоціацією, які стверджують, що скорочуватимуть масштаби дуже або навіть повністю закриватимуть бізнес у випадку другого локдауну. Ем... Реальна кількість тих, хто його не переживе, саме цей карантин вихідного дня, вона велика. Невелика. Це боляче, але це ну знову ж таки бізнес егоїстично буде казати, що ми зараз всі помремо, але де факто, давайте будемо розуміти, що якщо вони не пове... ну, померли після двохмісячного локдауну весни. То карантин вихідного дня вони якось так переживуть, але це боляче. Це бізнес отримує все рівно збитки. Це неправильно. Да, навіть ага. якщо ми кажемо а вони виживуть, ну нехай. Да, давайте нехай їм буде боляче. Ну це неправильно. Але вони хіба говталися від того весняного закриття? Е, ну. Дивіться, тут питання, що таке оговталися. Тут же ще така річ, що український бізнес звик жити з рентабельністю ну, дуже високою. Ми знаємо про це. Да? І, і якщо б рентабельність в них була зазвичай 5%, то для них можливо без допомоги держави це було б смертельно. А оскільки рентабельність в них завжди була набагато більша, то вони можуть теоретично витримувати це. Я особисто бачив не так багато закладів, які закрилися після двохмісячного локдауну, і плюс, ну. Тут вже також ми можемо, ми, ми можемо говорити, влада так не може говорити, а ми з вами можемо говорити. Ну, бізнес, а чого ж ти не підготувався? Да? Чому зараз дуже часто там онлайн замовлення погано працює, там треба чекати дві години і тоді. Але все одно вони кажуть, що ці всі новини, доставка, вони все одно не компенсовують Вони того, що... повністю не вкомпенсують, але ну принаймні вони частково компенсують. І бізнес мав би. Знову ж таки, то це не знімає питань до держави, але ми як uh -huh. клієнти зараз з вами говоримо. Не як, ми ж не представники держави, а ми як клієнти говоримо. І ми можемо казати, бізнес, а чому ти не, не, не підготувався добре до другого локдауну, маючи досвід двох місяців весни і маючи розуміння, принаймні, що має бути друга хвиля епідемії? Це також питання до бізнесу. Чому український бізнес не виявився таким гнучким і не прореагував так на це? Бо хтось реагував, а дуже багато не прореагувало. І зараз їм ще вдвічі більш боляче від цього, навіть карантину вихідного дня. Я не кажу про наступний локдаун, який все рівно буде знов ж таки. Е, тому що вони не готові виявилися. Угу. І ми ставимо три крапки, дочекайтеся продовження. Ми в ефірі це програма про економіку і фінанси на Раді НВ Сергій Фурса інвестбанкір в студії. І ми продовжуємо обговорювати насущні проблеми бізнесу, як то кажуть, і не карантином єдиним. Адже останніми тижнями ми бачимо пожвавлення, бо підприємці розгорнули так званий податковий майдан, як вони його назвали, з вимогою відтермінувати запровадження касових апаратів для них. Однак це стосується не всіх окремих груп підприємців, так але все ж бізнес роз. Зділився, виходить на два табори. Одні вимолюють просто цього відтермінування, хоча б на рік, яке, до речі, два тижні тому Верховна Рада провалила. А є такі, які е, я так собі кваліфікую, той бізнес, мабуть, чесний, і він працює легально. І він каже: можливо, він думає, що так порушують його права, коли одним треба РРО, оці розрахункові апарати, а іншим ні. Ну, я б ну так насправді, що для, для чесного бізнесу важлива чесна конкуренція. Mm -hmm. І той чесний бізнес, який вимагається введенням, він хоче, щоб була чесна конкуренція. Я насправді назвав би це Майданом контрабандистів, бо насправді це зумовлено саме бажанням продовжувати працювати в тіні і продавати переважно контрабанду. А ми знаєте, у нас найбільша проблема в державі, коли там не ми кажуть контрабанда. От спосіб, найкращий спосіб боротьби з контрабандою. Насправді, нам на, там на кордоні ви нікого не спіймаєте, ніколи, там всі за, за рахунок цього живуть. Але от вам РО. І тут виходять протестувальники. Як для себе, як от, давайте подумаємо людині зрозуміти, що щось не те з цими протестами? Я просто вбачаю в них дуже багато маніпуляцій. От зараз ми можемо говорити про ці маніпуляції. Ну, по-перше, люди кажуть, що дивіться, нам треба встановлювати якусь купляти річ, касовий апарат, олігархи на цьому наживаються. До речі, він не дешево коштує, якщо так. Якщо б вам потрібно було купляти касовий апарат, а раніше ж як було? Вони ж вже... Раніше була фірма Хамутинника, яка була монополістом з цими касовими апаратами, і це була проблема. Але зараз не треба нікому купляти касовий апарат. Угу. Треба скачати просто програмку, безкоштовну програмку. На Смартфон. Uh -huh. Це безкоштовно, і це ну взагалі не важко. Да? І жоден олігарх на цьому не заробить. А чек тоді як онлайн? Так, воно все онлайн працює насправді. І от в цьому. А люди виходять і починають кричати, що ось нас змушують купляти касові апарати, які важко якось ними оперувати. І якщо люди таке кажуть, то значить люди, навіщо ж нам брешуть? По-друге, є велика маніпуляція, що зараз всім отим бабусям на ринках потрібно встановлювати касові апарати. Не потрібно. Воно ж, воно ж по-перше, не стосується цієї першої групи фопів, де виручка до мільйона на рік. Ну, здається, мільйон це досить багато. Да, гривень на рік, і плюс, якщо ви там власний товар власного виробництва, там вон ви виростили буряк і продаєте його, вам не потрібен касовий апарат. Це все не потрібно Плюс, якщо ви там якісь послуги не даєте на дому, то та вам також не потрібно. Якщо ви приходите ви сантехнік, вам не потрібно таскати з собою цей касовий апарат. І це, до речі, я думаю, що це краще потрібно було, але це я думаю, що остання сфера, яка залишиться в тіні, бо навіть у Швеції, коли вам там роблять ремонти, вони роблять його за кеш. Це така сфера, до якої достучатися й до добратися дуже важко, перевіряючи органам і загазалі прозорості. Тому оці два головних: що люди брешуть, які протестують, брешуть про касові апарати про те, що дуже важко. А по-друге, брешуть про те, що це всім потрібно, виставляють оцих маленьких фопів. Кажуть, ми захищаємо цей маленький бізнес. Дивіться, ви його зараз зруйнуєте. А хасові апарати зараз не стосуються цього бізнесу. От у чому е, сенс. І саме у цих двох маніпуляціях ключ до розуміння, що ж відбувається. Тобто люди приходять, і якщо щось погано вводиться, у вас є привід для протестів. Завжди є. Ну, це Україна, тут все робиться таким чином, що завжди є привід для протестів. Але як виявляється, протестують проти чогось умовного, що є нереальним. А отже, просто протестують від можливості там продавати оргтехніку чи щось інше через великі мережі, просто без е, касових апаратів. Тому що вся ця сірий імпорт весь він же продається легально, абсолютно. Просто там нема звітності, і ви завезли 100 шуб, наприклад, продали 100 шуб і сказали, я продала одну. От в мене була одна шуба, я її продала. І все, а всі ці дев'яносто шуб. Котрабанда, ось вона так реалізується. Якщо ви унеможливлюєте продаж контрабанди, нема сенсу її завозити, і тоді вона якось сама закінчується. А виходить так, що в нас абсолютно легко збувати контрабанду потім в офіційних мережах. І, і саме тому ж є і протести, тому що є сотні мільйонів доларів, які обертаються в цій тіні, і цим сотням мільйонів доларів дуже легко організувати будь-який протест. А як завести ці шуби або там айфони актуально останні 12 і появились раніше ніж умовно в штатах? А це це треба 100 людей, щоб привести 100 айфонів чи як? Ні, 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 це за віщо людей? Це. А 10? 10 айфонів на людину, да ні, ні, ну ви оформлюєте легально і завозите хоч мільйон айфонів. Просто платите за це податок. Ні, я маю на увазі сірий імпорт. Як воно заводиться? Як ми зараз зав... дивіться, реагує. в тому ти справа, що воно зав... завозиться ешелонами, умовно кажучи, воно проїздить на всі ці великі ринки, які в нас є. Там в Хмельницькому сьомий кілометр, в Харкові це великі величезні ринки, які контролюються конкретними людьми, які на цьому конкретно з... супер заробляють, і там вже на цих ринках воно перерозподіляється. І звідти їде вже меншими порціями. Плюс є е, сфера через е, онлайн-торгівлю, да, де воно взагалі не контролюється. І там само всі ці онлайн великі магазини закупляють всю цю сіру техніку і потім так само продають. Ви, типу, легально купили, ви заплатили за це гроші прозоро в інтернеті, але звітності нема. І таким чином виходить, що ви купляєте контрабанду. Добре, ці касові апарати, якщо вони будуть, їхнє головне покликання, яке спробуємо роз'яснити, ось якщо є м, імпорт і є касовий апарат, так яка... він ж нічого не покаже. Чому він покаже, скільки штук ви продали. А як вони попали в мої руки перед тим, як а я це їх не, не а, а Це вже не важливо. Але дивіться, як воно в ваші руки потрапило, далі вже... тут, якщо вам потрібно оплатити податок отакий. Ви далі самі будете думати, як вас в цю. щоб не стати останнім в цьому ланцюжку. Тоді уявімо ситуацію. Я м, власник кав'ярні, умовно. Мені треба закупити десь ці зерна, імпортні в Камбоджі. Я не знаю, в Камбоджі Ні, можна? ні це не, не стосується. От, от, я, власник кав'ярні нема чого хвилюватися. Ви для себе закупили і щось там з нею зробили. Але ж я поїхала куди? Там, на якийсь сьомий кілометр в Одесу, закупила там за долари, експортна, імпортна операція не відбулася, отже. Отже, хтось ні, ні. його завіз сюди нечесно. Так, зерно. так, але це маленький процент. І з цим ніколи ніхто не зможе розібратися в світі. Ніхто, ну, ніяк. Це стосується іншого. Це стосується ризикованих товарів, які продаються в, через е, онлайн чи роздрібні мережі в великих обсягах. Це не стосується там виробництва кави якимось маленьким, маленьким сімейним рестораном. Їх це взагалі не стосується. Це, ну. Ви купили і купили собі. Ви там ніде це не звітуєте. Ви ж продаде потім там, каву, там і все продаєте послуги. Байдуже, що ви потім продаєте. Це це не про вас, це не про. Але просто саме таким чином торгують і великі е центри. Як вони називаються? Реалізатори електроніки. Так, да, але реалізатори не... електроніки є електроніка. Зайшла електроніка, вийшла електроніка. Uh -huh. Ну тобто тут немає якоїсь послуги, да тут є продаж конкретний. І якщо ми обліковуємо кількість проданих штук, то вже не можна завести контрабанду. Бо о, облік, податки. Uh -huh. Добрий день. Да, де взяв? А я де взяв? Тут взяв о, покажи, де взяв. Знов таки, треба засвідчувати весь ланцюжок. От, от, от все. Насправді це саме боротьба з контрабандою. І ми зазвичай звикли говорити, що контрабанда це найбільший біч, але як тільки ми починаємо з нею боротися, відразу виникають оцей податковий майдан. Угу. Добре, а якісь приблизні обрахунки? Можливо, хтось знає якісь приблизні цифри. Які збитки отримує бюджет чи там Україна загалом від того, що бізнес опирається саме встановленню цих апаратів? Напевно, у Гетьманцева є розрахунки. <свят> ну, просто ми знаємо від контр... про... про контрабанду, да? це 3-4 мільярди доларів щороку. Угу. Uh -huh. е, яка частина саме через ФОПів реалізується потім? Ну, навіть напевно, напевно, велика частина. Там є імпорт, імпортна контрабанда, наприклад, нафтопродуктів. Зрозуміло, що це цього не стосується там. Ну, тобто, ми це чого робимо? Для... Заради детінізації? чи заради того, що від нас цей МВФ, в тому числі? Ні -ні, приросить... це, це нам потрібно. Це, до речі, єдина реформа, яку от, зеленські компанії зробили, коли вони прийшли. І вони зробили єдину от, правильну дійсно, реформу, за яку їм треба дякувати, яка зараз, якщо буде відкладена, ну ми розуміємо, чому. Якщо ви раз відкладаєте, потім ви сто раз відкладаєте. Але це абсолютно правильний крок. Скільки він допоможе вивести з тіні, не знаю. Два мільярди доларів мільярд чи там 500 мільйонів, не знаю. Але, ну, по-перше, це правильно. Да? Навіть якщо це трошечки виведе в тіні, це все все рівно правильно. Да? Це має бути. Там гетьман це іноді каже про захист прав споживача, напевно, це також аргумент. Я не знаю, наскільки великий. Да? Але ну, я не розумію, коли от людина просто відвертає, каже, я, я, проти, я не хочу давати чек. я не хочу, Чому ти не хочеш? От що тобі, чому ти не хочеш давати чек? Що, в чому твоя проблема? Да? От я тут не розумію. Да? Бо нема для мене якихось аргументів, коли людина каже, я не хочу звітувати. Причому, що від людини нічого не вимагається просто скачати програмку на смартфон. Uh -huh. І просто, якщо ти ведеш бізнес, якщо в тебе там обіг там, 5-10 мільйонів, це поки що ФОП, да, у вас 5 мільйонів на рік. Ви, значить, Враховуючи українську рентабельність, ви заробляєте приблизно мільйон на рік це ваш дохід. Це нормальнісінький такий дохід на рік. Uh -huh. І, а ви проти? Проти чеків видавати. Чому? Ну, з якого переляку? Так, перервемося на кілька хвилин і продовжимо наш ефір. Вітаю в ефірі Раді НВ. Заключна частина нашого ефіру, де ми говоримо про ефективність заходів, що з одного боку покликані і зберегти життя, а з іншого не скажу вбити економіку, але напевно підкосити. Та, так точно. І у кожної країни ці заходи свої. Ми знаємо словаччини досвід, тотальне тестування і локдаун. Ми знаємо Ізраїль, де був карантин вихідного дня. Так само, як в Україні Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, зізнався, що ми все-таки взяли його за приклад, і в Ізраїлі ізраїльський досвід показав, що це збило хвилю ковід на п'яту частину, тобто на 20%. Кожна країна має свої якісь методи. Однак, ми маємо розрахунки ще від київської школи економіки: що якщо все таки не посилити карантин, то такими темпами до кінця року в Україні може померти 20 тисяч людей. І Який тут вибір? Ну, от це вибір без вибору, насправді. Знову ж таки, єдиний засіб, який працює в європейських країнах, в цивілізованих країнах, це тотальний локдаун. Це єдиний засіб, який працює, все, все інше не працює. Тому що коли пан Степанов каже про досвід Ізраїля, ну, по-перше, на їх статистиці важко знайти ці 20% от дивилися, не знайшли. А по-друге. Все рівно після цього вони ввели тотальний локдаун. Два дні ви нічого не робите, а п'ять днів робите. Все рівно вірус розповсюджується. Тому досвід всіх інших так це б'є по економіці. Будь-якої країни, це зрозуміло. Єдине, що зараз вони локдаун, от європейський, він більш подібний до українського локдауну першого. Тобто, переважна сфера послуха, великі підприємства працюють. Uh -huh. Але ось такий от. Українського типу локдаун, коли закривається саме сфера послуг, це єдиний засіб боротьби. Ну, єдиний працюючий засіб. Всі інші не допомагають. Бо, бо інакше ви вірус просто не зупините. Якщо ви його вже випустили з-під контролю. Якщо ви вмієте працювати з ним як Південна Корея, там не випустили. Я не знаю, як Китай працює. От не знаю. Як якось Китай це обходить. От, це секрет Китаю, але ж Китай може заїхати там в районі виявили ковід. Він за, за ніч стіну побудували навколо району в місті і все, і ви звідти не вийдете. Демократичні країни таке собі дозволити не можуть. Да? Тому досвід Китаю нам не дуже працює. Mm -hmm. Досвід Південної Кореї з масовим тестуванням працює на початку, якщо б ми це робили, але ми, на жаль, цього не робили. Тобто у нас реально із працюючих тільки локдаун. Добре. А поки триває локдаун, то треба з чимось займатися, якось діяти. Не просто там кер... повторювати заклинання корона йде геть, а що робити? Ну. Знову ж таки, ми мали це робити вже 9 місяців, готували yeah. там лікарні, не витрачати гроші на дороги, да? не казати дурниці про те, що ми будуємо дороги, бо вони ведуть до лікарень. Ось цим всім не займатися, да? готувати ліжкомісця, готувати кисень, готувати масове тестування, щоб потім, коли у вас мало було захворюваних після локдауну, щоб контролювати це. Бо коли у вас вже тисячі тисяч, як у вас зараз в Україні, масове тестування вже запізно. Да? А на початковому етапі це б могло б працювати. Ну і допомагати весь цей час бізнесу, щоб він не закривався. А в нас є зараз змога фінансова саме розгортати шпиталі, Ні. закуповувати? Ні. А як? А, ось... а який сенс тоді локдауну? Ні, ну, локдаун все. Ми... Давай так, локдаун так чи інакше гасить епідемію. Добре, а якщо пересидимо місяць, так чи два? Ну, не знаю, це вже занадто чи ні? Ну, перший був два місяці. Напевно, да. це занадто. Знову ж таки, перший локдаун і не потрібен був в Україні, бо ми злякалися, щось там в Європі відбувалося і зробили собі локдаун. Навіщо ми його робили? Ну, Статистика не казала про те, що ми його мали. Але тоді багатьом, і в тому числі, наприклад, мені здавалося, що о, які ми молодці. Ми, mm -hmm. як вчасно, зробили цей локдаун, і тому в нас не було. Але ось друга хвиля, і ми вже не готові, і бізнес не готовий, бо він пам'ятає цей перший локдаун, безмістовний. Тому. Знову ж таки, альтернативи локдауну все ж таки, щоб зупинити епідемію, щоб зуп... немає альтернативи. Тобто, спершу локдауну, а потім сидимо і дружно чекаємо, коли нам завезуть е, вакцину. Да, да. Ну, справді вакцина там в Україну з'явиться десь у другому кварталі, напевно, наступного року. А до цього я не знаю, коли вони запровадять цей локдаун, в січні чи в лютому. Угу. І у Єврокомісії вже підрахували, що на тлі пандемії коронавірусу світова економіка впаде на майже 4%, а відновлення в наступному році пропонують прогнозують на рівні 5%. Це оптимістично чи це так нормально? Ні, це нормально справді, тому що в нас локдаунське падіння економіки це як включили, виключили світло. Тільки ви знімаєте локдаун, економіка швидко відновлюється. Ми це бачили і в українському кейсі, коли в нас влітку дуже швидко відновлювалася економіка. І де факто ми в третьому кварталі вже вийшли з рецесії. Зараз ми знову можемо туди повернутися, але де-факто вийшли. І так само, і європейська і американська економіка. Ну, по-перше, вони залили там все грошима. Зараз така дивна ситуація насправді. Бо другий локдаун в Європі там, в Сполучених Штатах рекордні, а угу. світові фінансові ринки знаходяться на історичних максимумах. Дуже оптимістичні, просто аж захмарно оптимістичні. Бо і Байден переміг, і вакцина з'явилася. От вакцина особлива. І тому зараз насправді в світі дуже багато, дуже дешевих грошей. От єдине напевно, хто не має до них доступу, це Україна. Це... Тому що ми зірвали співпрацю з МВФ знову ж таки. А загалом в світі є оптимізм, в економічний оптимізм. І тому навіть після другого локдауну, як тільки від цей рубільник повернете назад. Економіка буде дуже швидко оговтуватися, тому що їй не завдана ж такого шкоду. Вона... Не всі, не всі будуть оговтатися. Знову ж таки, зрозуміло, що. Наприклад, сфера туризму дуже багато не пережила це. Ну це зрозуміло. Авіа не? так само мабуть. Авіа ну, авіа, вони великі, моноп... великі, їм легко допомогти, і в них там є запас міцності. А багатьом-багатьом туристичним компаніям ну як не допоможеш, причому навіть знімаєш локдаун, все рівно ніхто нікуди не їздить. Тому для них це найболючіше, напевно, серед усіх усіх галузей це для туризму. Але загалом світова економіка, як тільки почнеться вакцинація, вона почнеться, я думаю, що там умовно з січня да, масово, ну десь так, бо вже друга кампанія, яка заявила про наявність вакцини з січня почнеться. Як тільки вакцинація масово пройде, то економіка далі буде жити, як, як, як начебто, вірусу не було. Але ось в останньому звіті ООН настрахали більше ніж в Європі, що через пандемію ковід Україна може стикнутися з найгіршою рецесією за десятиріччя, внаслідок чого понад 9 мільйонів людей опиняться в бідності. Але ж ми знаємо, що навіть після цього локдауну весняного. Було немало людей, які втратили роботу. Причому, коли це був роботодавець-годувальник, там єдиний в сім'ї, це дуже погано. Ну, з одного боку, немало, з іншого, цих людей відразу брали назад до на роботи. Більшість цих людей взяли на роботу назад після завершення локдауну. Uh -huh. І насправді те, що ми бачимо поки що, поки що по цифрам, в нас зараз навіть рік до року є зростання середньої зарплати в країні. Тобто доходи продовжували зростати загалом цього року, навіть незважаючи на перший локдаун. Бо ми в чудовому запасі міцності входили в цю, в цю кризу. Тому е, ось це швидке відновлення. Я дивіться, що каже там 9 мільйонів. ООН каже, що буде. А скільки зараз ООН поза межами бідності? В них же там якісь критерії. Напевно, зараз вісім. Чи 7 мільйонів? Ну тобто, вони вбачають, що дійсно ми дуже глибоко можемо впасти. Але так само це швидке глибоко падіння. Воно має і відбиття таке саме швидке, бо ви відкриваєте, економіка починає дихати, починає бігти і починає знов відкриватися. Особливо, коли це буде на фоні вже вакцинації, коли всі будуть впевнені, що все буде добре да, і можна відкриватися. Угу. До речі, з наступного року е, два рази анонсоване підвищення ще мінімалки. Це знову таки бізнес буде з протестами. Ну це боляче для бізнесу. Це не необґрунтовано жодною економічною причиною. Це популізм, чистий популізм. І на цьому ми завершуємо нашу програму на цій прекрасній ноті. Як завжди, ми говорили про заходи, які можуть допомогти бізнесу в цей непростий е, карантинний період. Сергій Фурса Інвестбанкір. Дякуємо, що слухали нас. Зустрінемося за тиждень і бережіть себе.